Мене звати Борейко Олександр, і я можу так. Поїзд чемпіона? Для мене одного мало. Вони потрібні мені всі. Неважливий рівень твоєї фізичної підготовки на початку шляху. Глузування, відсутність віри в тебе. Значення має лише мета. Мрія, без якої ти не можеш ні спати, ні їсти, ні жити. Прагнення, завзятість, щоденні тренування і віра в перемогу роблять з тебе іншу людину. Чемпіона, ім'я якого збиває з ніг ще до бою. І це ще не кінець. Перебуваючи на вершині, ти розумієш, що це тільки початок шляху.